Мультик «Що приборкує чудовиськ» у Дніпрі презентували анімаційний фільм, який допомагає долати дитячі страхи. А ще він заспокоює та відволікає малечу від жахіть в інтернеті. Як народилася ідея та хто працював над створенням мультику, розкаже Дар'я Пшенична. Цими кадрами починається мультфільм «Приборкання чудовиськ», що створений рятувати дітлахів від їхніх страхів. Його ідея зародилася задовго до виходу на екрани. Все почалося із реальної історії родини Дульченко. Після переглянутих жахіть в інтернеті, сновидіння 6-річного Максима заполонили кошмари. Я звичайна мама, яка дає своїм дітям планшети і ноутбуки для того, щоб хоч іноді вдома була тишина, я могла зайнятися своїми ділами. І в один із таких днів я замітила, що після просмотру відео в інтернеті мій старший ребенок, у мене двоє дітей, старший ребенок став дуже замкнутим і боязливим. Потім ночі він почав просипатися і плакати. Разом із сином дніпрянка звернулася по допомогу до психологині Світлани Атагульянц. Боротися зі страхами вирішили нестандартно. Хлопчику запропонували прочитати психологічну казку. Вона дозволяє у більш легкій та зрозумілій формі побороти страхи. Коли з'явився результат, Світлана та Олександра вирішили перетворити казку на мультфільм. В цій казці з допомогою нехитрих таких рассказиков мы показали о том, что у ребенка очень богатое воображение. Он может придумывать все, что угодно. Но чаще это пугающие образы, потому что они именно вот будоражат перед сном. И в конце мультфильма мы говорим о том, что ты перед сном можешь фантазировать. И образы будут не пугающие, а наоборот вдохновляющие, интересные. Ты можешь не загонять себя путем страха, да, а наоборот вдохновлять. У житті Родіона настав довгоочікуваний момент. Вся сім'я переїхала до нового будинку. Родіон – головний герой мультфільму «Приборкання чудовиськ». На власному прикладі хлопчик показує, як боротися зі страхами. Життя цьому персонажу дала ілюстраторка Альона Ларіна. Ділиться, в дитинстві сама неодноразово стикалася зі схожою проблемою. Тому ідея мульту їй імпонувала. Я росла таким пугливим. Пугливою дитиною з бурною фантазією. Зараз це мені дуже допомагає в творчості, але в дитинстві були деякі проблеми з цим. Тому я вважаю, що дуже важливо робити такий продукт, який буде дуже зрозумілим для дитини і допоможе справлятися з проблемою страхів, як, наприклад, цей мультфільм. Декілька місяців творчих обговорень, створення анімації, обмін ідеями та досвідом. І ось результат. Мультфільм «Приборкання чудовиськ» готовий. На презентацію прийшла і дніпрянка Діана Скрипниченко. Я працюю в хореографічному колективі керівником і працюю з маленькими дітьми. І щоб більше узнати, як з їхніми страхами владіти. Як правильно об'яснити дітям їхні страхи і розвивати їхню уяву, що це не страхи, а можна дивитись другими очима на це все і більш по-доброму. Незабаром мультик з'явиться на інтернет-платформах, а в планах команди продовжити серію психологічних мультиків. Дар'я Пшенична, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».